Сьогодні спілкуємося на тему золотої лихоманки. А чи лихоманить людей від золота? Нині поговоримо з гостею нашого ефіру. До нас завітала Валентина Ільченко, модельєр та дизайнер ювелірних виробів. Привіт! Доброго ранку! Вітаємо вас у студії. Друзі, ми, як завжди, традиційно знайомимо вас із нашими гостями, тому відеовізитка. Валентина Ільченко – модельєр та дизайнер ювелірних виробів. За спеціальністю – художник-оформлювач. Має два сина. У вільний час займається виготовленням авторських інтер'єрних ляльок. Життєве кредо – немає нічого неможливого. Дій, працюй, і у тебе все вийде. Буду сьогодні з нашою гостею на ти, тому що знаю її дуже добре і можу по праву назвати її нашим сімейним ювеліром, тому що це кума моєї двірі. Наш панібратство процвітає. Дуже добре, що у нас є такі друзі і знайомі, до яких можна звернутися у будь-якій життєвій ситуації. Валя дуже давно займається, я знаю, що займалася виготовленням ювелірних виробів, але зараз перейшла на вищий етап, про це поговоримо. Говоримо на іншу сходинку, але розкажи, будь ласка, як і за яких обставин ти почала працювати з золотом, з прикрасами? Ну, взагалі так, я не планувала, це так раптово сталося. Ну, я була в декреті, в нас також був кум, все по кумам, і він працював на ювелірній фірмі. І якось я побачила, в нього там в пакетику були такі камінчики різнокольорові, дуже гарні, вони мені прям так якось запали. Я йому кажу, знаємо, найкращі друзі дівчата. Воно так блищало, воно таке гарне було. Каже, слухай, ну, хочу теж попробувати. Він на красному місце було якби вільне, і мене взяли. Тобто за фахом ти не ювелір? Ні, я не навчалась на ювеліра, я художник, художник-оформлювач, так, да, угу. Тобто просто, ну, з ювеліркою, так, да, я не вчилась. Ну. Скільки часу пройшло від того, коли ви вперше спробували, і до того, коли вже дійсно навчились робити вироби? Коли вийшов перший повноцінний гарний виріб? Ну, це сталося дуже швидко, тому що я прийшла як монтіровщик, є така, якби, ну, трошки спеціалізація. Да, це людина обробляє вже відлитий виріб. Мене посадила, але я попрацювала 2-3 тижні, і мені сказали, що мені потрібно навчатися на модельєра, тому що я занадто старанно монтірую, там, в общем, так скажемо. І мене відправили навчатися до людини одної, на жаль, її вже з нами немає, але це був дуже такий теж талановитий, класний модельєр. І я в нього навчалася 3-4 місяці. Я повчилася. Це недовго. Так, це недовго. І все. І мене пустили в свободне плавання. Да, на спочатку було дуже важко, звісно. Першу модель я рожала довго самостоятельно, бо це було... Ну, це опит має бути. А що це було? Що перше зробила? Що перше зробила? Це були сережки. Сережки. Це були сережки, так. І це от зараз, наприклад, вже, ну, так як я працюю в 3D-програмі, так, ювелірні, це все малюється вже в програмі, там все набагато зручніше, проще, ти можеш бачити цей виріб вже, да, готовий. А тоді це треба було брати метал, срібло, його відливати, його розкатувати, його випилювати, вирізати, спаювати. А, ну, це все ручна, повністю ручна робота. Остаточно вигляд її вже робився, коли, в процесі, да, так? Да, да, а наскільки, да, взагалі це енергозатратний, часозатратний процес вироблення, ну, до прикладу, тих же сережок? Ну, так же, ну, тут по складності, в принципі. Є так більш складні моделі, які можна робити, якщо вручну. Ну, зараз, наскільки я знаю, то, в принципі, вручну мало вже хто робить. Вже не працює, так? Так, тому що це, ну, дуже довго, це дорого, да? Можна затрати часу, дуже великі зусиль. Тому зараз всі перейшли ось на 3D, якби, таке моделювання. Але ручна робота... Тиждень, ну, 2 дні, якщо якась дуже легка, там 2-3 дні, а якщо якась більш складна, то і тиждень, і 2 тижні, і місяць можна робити модель. Ну, від фотографій хочеться прийти до тих ювелірних прикрас, які виготовляла Валентина. І декілька таких є у нас в студії. Ось цей перстень, який я тримаю тут, цепочка, ось цей ланцюжок. Ланцюжок – це виріб Валентини, а це... А запонки? Просто, а запонки – це взагалі не це золото, просто... так, це біжутерія, то не можна їх поставити. Ось цей ланцюжок можеш потримати, давайте. Так. І ось це цей перстень – це подарунок мого батька мені на 25-річчя.
ось. Це робота? Царапана ручка. Ось. Так, оцей перстень. Сюди. Це робота Валентина. А, це, до речі, на 30 років мені подарунок, а це на 25 років. Бачиш? Ось. Валь, розкажи мені, будь ласка, бо тоді ти не, секретів не відкривала, як виготовлявся ось цей перстень? Ну, цей перстень, в принципі, він виготовлявся не під спеціальне замовлення, так? Наскільки я пам'ятаю, це вже тоді ти замовляв по каталогу. Шукали модель. Да, яка тобі сподобається, ми підібрали. В принципі, це вже була готова модель, яка вже на масове виробництво йшла. Угу. Тобто, і... Вони швидше робляться. Так, так, так. Коли вже є прес-форма, тобто, да. Як це відбувається? Тоді замовляється якась форма, восковка, ну, це я так само її роблю, робила, ну, і так. Це після того, як виріб модель сама, да, це мастер-модель, вона вже готова. Тобто вона зараз на даний час ось в 3D-програмі людина малює, так, модельєр, потім вона вирізається на принтері у воску. Або на 3D-принтері, там є такий воск ювелірний спеціальний, плотний, вона вирізається, потім вона відливається в сріблі, звичайно, це роблять, і обробляється, потім вона робиться прес-форма, вона зарезинюється, запікається така резинка, да, така формочка, і тоді вже воно йде в масове виробництво. Так. Який, насправді, тобто, такий трудоємкий процес. Да, багато деталізований, я би навіть сказав. Звісно, що якщо на масове виробництво, то робиться деталь, яка буде користуватись попитом, які зараз найбільш популярні моделі, наприклад, сережок і персні. Ну, дивіться, на зараз трошки такий час, да? Пандемія. Тобто ювелірна сфера трошки відпочивала, да? Деякий час, тому що було, ну, менше замовлень, так, так же, як, в принципі, в будь-якій сфері трошечки було так, не дуже. Але зараз вже якби люди трошки віджили. Ну, якщо взяти, наприклад, золото, так, золото воно трошки подорожчало і в світі, і в нас особливо. Тобто люди хочуть мало ваги, але пишні форми. Тому так стараємося вже щось таке робити, щоб якби ці забаганки втілити у життя. Але скажу, що зараз дуже актуально не тільки золото і срібло, так, але зараз дуже круто, модно і зараз тренд такий, да, носити великі об'ємні прикраси. Тобто ланцюги, так, ви бачили всі, так. Великі ланцюги, це і срібло, і золото, вони можуть компонуватися з маленькими ланцюжками. Дуже актуально перли. Ага, да, 22-й рік, да, це перли, ну, перли масивні, крупні, вони, тобто, або браслети, що багато рядів. Да, багато рядів великі, ну, тобто, все, об'єм, маса. Це і ж от, такий стиль Коко Шанелі. Да, стиль також, от ці пластикові такі є теж прикраси, да, вони, ну, пластмаса, пластик, тобто різнокольорові, от теж чись дуже вони такі трендові. Тобто біжутерія теж? Ну, в принципі, да, вона так і лишається, дуже класно шкіра, теж шкіри, об'ємні великі браслети, наприклад, да, тобто це теж дуже актуально буде в цьому сезоні. А каміння дорогоцінне, тому що в цей перстень, я пам'ятаю, як це, Валентина, да, інкрустувала тут смарагд. Він гідротермальний смарагд, це напівсинтетичний вважається. Так, так. От, але наскільки це кропітка робота, зокрема для тих людей, які інкрустують дорогоцінні, тому що ось це маленькі тут, ну, не діамантики, але, здається, тут це каміння Сваровське, здається, було, а ось тут гідротермальний смарагд. Ну, там, я здається, це... А не діамантики ми ставили? Ну, тоді ще грошей на діамантики не було. Не було, не було. Вже діамантики, але тут, здається, Сваровський. Так, ну, це робить інший спеціаліст? Чи той самий ювелір камінчики вставляє? Той самий, так. Це ті самі... Ну, як, є... закріпщики по-російськи, закріпувальники, мабуть, я не знаю. Ну, в общем, да, це ребята сидять і камінчики зажимають, от, да, вироби. Тобто, ну, ви це можете це уявити, трошки... пережав і... Пережав, і особливо це стосується. Ну, дивіться, дорогоцінні такі камінці, так, діаманти, ізумруди, це все рубіни, ну, вони, звичайно, завжди актуальні, да, це класика, якби, ювелірки особливо, тобто ці брілянтики, ці монокамні.
Але дорого, да, знову ж таки, дорого людям. Тому зараз дуже актуально також природне каміння, так, але воно не таке дорогоцінне, альтернативне, напівдорогоцінне. Тобто бірюза, ну, цирконій, це він більш вже так, стеклишки, такі, скажемо, а дуже актуальні природні камні. Прозорі камні, світло-рожеві, молочні, тобто прозорі великі, вони як, знаєте, як цей стиль бохо, пір'я, камні, як циганські мотиви такі, в общем, все таке обвішано цим. Все, ми зрозуміли. Всього багато і велике, отак. Золота лихоманка з часів каліфорнійської золотої лихоманки, вона не вщухла, а ще більше. Вона продовжується, набуває оберців. Дякуємо тобі за візит до нашої студії, за те, що трішечки поділилася з нами майстерністю виготовлення ювелірних прикрас. Класка. Друзі, у нас у студії була Валентина Ільченко, модельєр та дизайнер ювелірних прикрас.